знімемо частину номер 2 «Американець проти українця». З ким легше працювати? Які переваги і недоліки в траковій сфері? Як можна вмерти за 1,5 години? Ну і він ще не дуже адекватний був. Щось почав розказувати, що заріже нас і так далі. Нарешті приїхав офігенніший трачок. Готові? 1, 2, 3. Це все робиться через мову, через мовний бар'єр. Коментуйте, лайкайте і дивіться до кінця це відео. Буде дуже багато цікавого контенту. Серед робочого дня біжу на тренування. Наш тренер придумав двіжушку таку, щоб всіх там, хто його в команді підписані, тренувалися разом. Ну, типу на станочку, і потім покажу, як це виглядає. Ну, воно якось цікавіше, час швидше проходить, і тому, якщо є можливість, то ми їдемо. От якраз Денис поїхав, там десь є. Денис їде на тренування, я їду. Ну, таке 1,5 години тренувачка на велику в підвалі, а після того ми назад на роботу. Я вже у своїх велоштанах і йду підключатися і будемо трохи крутити педалі. Треба якісь питання відзняти щось, так? У нас практично 95% людей в офісі це в офісі, і які мають такі адміністративні позиції, то все люди з України. Це, напевно, найкращі люди, з якими можна працювати. В даний момент у нас працюють практично всі з України, тільки одна дівчинка з Молдови є, але вона якась дуже крута, сучасна, і нам дуже сильно подобається з нею працювати. Знаю просто, що наші оці люди з наших країн, вони більше всі такі до роботи, вони хочуть працювати і не завжди розуміють менталітет американських водіїв. І це насправді інколи буває проблема. Інколи ми не розуміємо те, що водій хоче відпочити. Ні, не розуміємо. Наші гонять тих водіїв. І водії бачать ті гроші, вони хочуть їхати, але інколи вже просто замахуються і кажуть, блін, я не знаю, що робити, хватить, треба зупинитися. Але бачиш, що гарна ціна, гарний груз і далі проїжджає то все. Ну і деколи буває таке, що кажуть, блін, мене стільки ганяють, що я вже не можу очей закрити. Бачите, таке теж буває. Наші люди унікальні, вони вміють то робити, вони працюють. Я би сказав, що то, напевно, найкращі люди. Ви на каналі Load & Go, і цей канал про те, як можна вмерти за 1,5 години. Що треба робити, щоб цілий день у вас боліли ноги, ви не хотіли нічого робити і просто сиділи на дивані. Вообще, крутіть, який вам зручніше. Далі, знімаєш контент? Так. Коротше, народ, розкажете, кому взагалі цікаво, то, що трохи сюди айронмену, тренувань по тріатлону підключати в цей канал. Такі на такому апараті їжджу, заднє колесо, велик. Розуміли, такий велик коштує 15 штук. Це така собі середня комплектація. У мене топова, але я за скільки грошей не купив, чуть дешевше, але не набагато. Але велик сам не їде, треба далі крутити. Все, коротше, тренувався. Передуші швидко в офіс. Коротше, відкатав. Оце на велосипеді. І щасливий їду в офіс, бо привезли брендню новесенький трак з салону. Це так офігенно. Зараз вже водій на нього чекає, на цей трачок. Він нарешті оранжевого кольору, по нашому брендовому кольору. Дуже-дуже щасливий. Зараз будемо їхати дивитися. Просто суть в тому. Ярик, в мене до тебе питання і до всіх наших глядачів. Хто би що вибрав? Range Rover чи трак? Трак brand new,
Новенький 2023 року, може навіть 24-го, не знаю. Бушний вже, коротше, Range Rover. Що би ти вибрав? Я вибрав би трек, продав і купив би 2 Range Rover. Або ще можна Porsche вибрати, оцей синій. Можна BMW вибрати. Розкажу вам про деякі моменти з українськими водіями, які мені не дуже сподобались насправді. Перший момент – це найгірший, напевно, досвід у нас був з водієм. Він раніше розказував, що залишив трейлер на хайвеї, пробив там колеса і за миль 20 дропнув трак. І це було вже на кордоні з Мексикою. Тобто, можливо, хотів заїхати в Мексику, можливо, ні. Я не знаю, який був план. Але суть того, що довго шукали і дуже було печально. І дуже розчарувалися тоді, тому що, українець, наш водій, рідна мова. Ну і він ще дуже якийсь, теж не дуже адекватний був. Щось почав розказувати, що заріже нас і так далі. А перед тим був супер найс. Прийшов в офіс, і у нас працювала така дівчинка одна. І дуже вона йому сподобалась. Ми щось прикольнулися один раз, коли з ним говорили, казали, та от вона за тебе питала, що як тебе там справи. Приїжджає він в офіс, приніс їй там 50 роз, кольцо і ведмедика якогось, просто так. Бо вона йому дуже сподобалася, але так як він здурів після того, буквально, може тиждень після, то нічого в них і не вийшло. А в загальному, не було проблем, якщо чесно. Робочі штуки, проблеми, нічого такого крейзі особливого не було. Було декілька водіїв, яким ми там трейлера купляли в нашій компанії українських водіїв. Вони нам виплачували, все класно, виплачували, все як повинно бути. Без всяких затримок, все чітко. Потім отримали свої трейлера, їздять з ними, працюють з нами до сих пір, декілька років вже. Це дуже круто, ми це дуже сильно поважаємо і любимо. Якщо так ще згадувати якісь такі приколи з нашими водіями, тут навіть і не згадаю. Коротше, Ярик робить якусь двіжуху в офісі. Твої гроші? Перевіримо, хто як дивиться канал І в що? офісі. Дивись. Ми зробили невеличкий отвір. І ось і цікаво, скільки людей подивиться в нашому офісі відео, В якому яйці буде гроші. щось. Це не видно. Так. В якомусь яйці будуть гроші. І ніхто не знає скільки. А на ялинці буде декілька. Все може бути. Оп. Ось. Нарешті приїхав довгоочікуваний, офігенніший трачок, кастомний колір. Ой, який він гарний. Вже і колеса ті, і римські. Все таке новеньке, чистеньке. Єс. Обожнюю такі траки. Дуже гарний. Закрив Андрій трачок. Ярик, на твою думку, хто кращі працівники? Українці чи американці? Прибульці. В офісі прикольніше працювати з нашими, бо вони тебе розуміють на 100%. Всі, крім Фліта, звичайно, що йому... І Марчелли. Марчелла не з України просто. Ну що, йдемо? Каву якусь зробимо. Ми завжди говоримо за те, хто кращий, хто гірший. І коли я говорю за українців, і дуже важко мені придумати якісь реальні причини, реальні історії, що вони робили, то важко придумати тільки через те, тому що в нас було завжди більшість американців. Якось так вийшло, що американці більше приходили. Мабуть, через те, що українці не дуже сильно знали про нашу компанію. І, в принципі, через те й не приходили. Ми якось сильно не піарилися, сильно ніде не виставляли відео, що є така компанія. Інколи там запускали якісь реклами, але воно якось було не дуже сильно ефективно на наших українських водіїв.
Тому і було дуже мало українців. Ну, зараз ситуація міняється. Мені здається, що вже у 2024 році буде більше українців, ніж американців. Блін, а з американцями дійсно купа проблем було. Пам'ятаю, водій один прийшов до нас в компанію під своїм MC, підписали з ним контракт, взяли йому power-only груз, тобто трейлер. Є такі power-only груза, коли ти букаєш з брокером пустий трейлер, йому треба, щоб ти його перевіз з точки А в точку Б, і він тобі ще за це накидує там 100-200 баксів. І коли ти перевозиш його з точки А в точку Б, ти можеш його загружувати. Тобто ти маєш трейлер на тиждень, там півтора, і тобі ще за це платять. Діл прикольний, але мінус в тому, що ти маєш його десь звідки взяти і кудись його привезти. Ти маєш підлаштовуватись під оці локації. І взяли ми отакий трейлер, взяли водію груз, він почав їхати. Це був перший його груз. Попросив у нас $800 чи $1000, на що ми йому відмовили, тому що ми не даємо в перші дні такі гроші. І він залишив той груз з тим трейлером, і це була дуже велика проблема для нас в той час. Він позвонив брокеру, розказав це все. І коли брокер знає вже таку криваву правду, він починає тебе дуже сильно напрягати, прям дуже сильно натягувати. І от ти стараєшся, мучишся, там делівері, тобто доставка є година, і ти вже туди не дуже сильно встигаєш, брокер сильно нервується. Ти шукаєш, ти вже платиш всі на світі гроші іншим водіям, щоб вони приїхали, забрали. Водії не хочуть то робити. Коротше, приїхав, знайшли водія ледве-ледве. Він приїхав, колесо пробите, щось там не працює, викликаєш сервіс. Сервіс приїжджає, каже, там все нормально. Потім їхав водій туди на доставку, приїхав, йому сказали, тебе нема, так як ти пропустив свій апойтмент, свою годину на доставку, типу, вже нової нема, тому тобі треба чекати ще 2 дня. Коротше, попали на таке бабло, десь в районі 2000, напевно, ми провтикали, і водій, який працював, був дуже-дуже злий, тому поганий досвід був з таким водієм. Я можу вам порадити не наймати колишніх мусорів, адвокатів, прокурорів українських, які зараз переїхали в США. Чому? Тому що це дуже хитрові люди. Реально, нам розказував один знайомий, якого є також тракова компанія. Він каже, в нього постійний досвід з такими людьми, що вони постійно якісь схеми придумують. Типу там, давай я трак дропну, або платиш мені гроші. Під'їхав 300 миль ще ближче до офісу, каже, окей, тепер ти мені маєш заплатити ще, щоб я доїхав ще далі. І типу якусь таку хуйню постійно придумують. Я чесно був в шоці від того. Починаємо перший етап вибору людини, яка буде отримати цих $100. Зараз ми чуть-чуть вам пояснимо, як воно все відбувається. Є веб-сайт, куди ти закидуєш відосик. І він вже автоматично вибирає рандомний комент. У нас один переможець, 100 баксів, виграє зараз він. Дивіться, є веб-сайт, YouTube Comment Picker. Тут у нас буде один вінер. Давай, Якщо Ярик. знаєте, який сервіс краще, хай в коментах в наступному відео напишуть, без будемо проблем. використовувати. Зараз сюди ми вносимо ссылку з Останнього відосика. відео. Давай. Вставляємо. Ну що, якщо Піки нас... винер. А ну, Готові? давайте. 1, 2, 3. Зараз за секунду. Я не робот. Дивіться, тут у нас 2 спроби є. Ми, повірте, не будемо гратися з тим. Так, дивимось. Оп! Оленак 4294. Олена. Олена виграла на Sony. Так що, Олена, вітаємо вас. Краще Ви на PayPal. $100 виграли. Ура! Клас! До речі, друзі, у нас ще є компанія. Це сейфті консалтингова компанія для овнерів траків, для водіїв, які відкрили своє MC, працюють самі на себе, але не встигають, можливо, не знають, як правильно поводитися з компанією. Щоб допомагати таким людям,
ми відкрили таку компанію, яка називається AVD Safety Consulting. Алла, чуєш? От є нова компанія, да? Або там овнер працює на компанію, хоче відкрити. Щоб відкрити компанію, треба ж куча всього зробити. Можемо ми то запропонувати овнерам? Ми можемо допомогти відкрити компанію MCDOT, зробити повний сетап компанії, що водій може почати працювати на своїм authority, може почати брати грузи на своєю компанією. Відповідно, йому не потрібно бути залежним від інших компаній, і він зможе отримувати Більше доходу. більше доходу. Ну от, коротше, любі штуки, то Звертайтеся. звертайтеся і будемо працювати. Дякую. Так, дякую вам. Все, па-па. Коротше, я тепер впевнений, що до цієї ялинки будуть підходити всі в офісі, тому що Ярік десь заникав гроші. Де він то міг зробити, навіть собі не уявляє. Пройдемося по питанню, про яке я забув. Якщо ми говоримо про зарплати українських і американських працівників, якось так історично склалось насправді, що українські працівники отримують вищі зарплати, може 1,5 рази, ніж американські працівники. Ну, от так чомусь виходить. Звичайно, що якість працівників тут українських вища, вони набагато всі чіткіші, прикольніші, якісь систематичніші, ніж американські. Немає ніяких проблем з ними, але вони дорожчі. Які поради я би міг дати іншим бізнес-власникам, які розглядають можливість найму українських фахівців для своєї компанії в США? Наймайте, якщо ви відчуваєте, що ви можете справитися з такими людьми, ви можете знайти таких потрібних людей, які будуть піднімати вас і вашу компанію. Будь ласка, звичайно, я тільки за, щоб українські фахівці працювали в американських компаніях, розвивали ці компанії і росли разом з ними. Звичайно, якщо ти знаєш українську мову, можеш спокійно наймати українських людей з України, і ти будеш економити кошти. Але все ж таки треба вміти контролювати цих людей, ставити правильні задачі, тому що найняти це тільки один момент, а зробити так, щоб вони ще тобі приносили якийсь хороший результат, це інший момент. Тому це велика праця насправді, це не є дуже легко, але воно все виходить. Це все робиться через мову. Через мовний бар'єр, виходить, в тебе багато контактів, з якими ти контактуєш в покупці траків, в ремонті траків, в кредитах навіть щось таке, там хату купуєш якусь там з ріелторами, це українці. Далі, ну, куча справ стараєшся робити з людьми, з якими тобі легко спілкуватися. От. Є нюанси, коли в деяких сферах українців, там, скажімо, нема, або нема кваліфікованих людей, які говорять на твою мову. Наприклад, в банк, я знаю, що є в Чикаго люди, якісь там, хтось там в Bank of America працює, хтось ще десь в PNC якомусь. Наш банк Chase. Нам до Чейсу їхати 2 хвилини з офісу. Це наш такий основний там офіс, з яким ми працюємо, всі питання розглядаємо. Там немає ніякого українця, ну і все. На тому наше коло українців закінчилося, вийшло, що ми там вже спілкуємося там з американцями. Так що це нормально, це таке. Так що для всіх новоприбулих, якщо ви там завжди хочете сильно американізуватися, це треба робити. Над цим треба працювати, але у вас дуже часто буде все одно знайомство серед українців. Наприклад, особливо якщо ви в штаті Іллінойс, там в місті Чикаго, тут дуже багато наших і в дуже багато різних сферах. І це окей, це нормально. З нашими людьми ти можеш більш відкрито поговорити, ніж з американцями. Це не те, що з американцями погано працювати, в них інша мова. Все. Більше нічого такого. У них інша мова, чуть інший менталітет, але не гірший, не кращий. Так що всі ми однакові, всі ми люди. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Ми любимо ділитися з вами дуже цікавою інформацією. І тому, якщо у вас є якісь питання, коментуйте, лайкайте, будьте активними. І ми будемо вам за це дуже сильно вдячними. Тому закусеніть догори і чекайте на наступне відео.